Черкаси у смутку. Сьогодні минає другий рік, як легендарний генерал-майор Ігор Момот поповнив лави Небесної варти. Начальник Оршанецького навчального центру поліг на Луганщині. Їхній табір із граду накрили бойовики. Легендарний прикордонник поліг на очах своїх підопічних та останній рятівний наказ віддати все ж устиг. Ігор Момот на фронт пішов добровільно. У тилу в нього лишилася дружина та донька. У Черкасах його ім'ям назвали школу та вулицю. На честь легендарного генерал-майора перейменували Оршанецький навчальний центр.